Краматорську заступник міністра інформаційної політики Тетяна Попова зустрілася з представниками засобів масової інформації та громадськості. Розповіла про подальші шляхи налагодження співпраці органів державної влади з жителями області, в тому числі, що знаходяться на окупованій території. Основними питаннями були встановлення передавальної телевізійної вежі на горі Карачун, район Слов'янськ, з відновленням мовлення аналогового телебачення в містах Краматорськ, Слов'янськ та Артемівськ, презентація ефективності системи прес-карт для журналістів, що працюють в АТО, що дозволяє оперативно пересуватися через блокпости, розробка та впровадження системи страхування журналістів, які працюють у зоні АТО, впровадження проєкту з демонстрації в режимі онлайн життя військовослужбовців, конкретно визначених для цього військових підрозділів з метою показу їх побуту і життя на передовій. Ми працюємо над тим, щоб більше цікавих матеріалів журналістів Донбасу попадало на ваші екрани. Як ви знаєте, запущен телеканал Донецької обладміністрації ОДТРК. І там мені, во всякому випадку, обіцяли, що порядка 5 часов буде вещання громадського ТВ Донбаса і там їх передач для Радіо Свободи. Також, я сподіваюся, там з'являться новини від Луганської ІРТи. І ми всячески будемо підтримувати співпрацю державних СМІ, комунальних СМІ з незалежними журналістами. Також був представлений прес-центр АТО як форпост прес-служби штабу АТО. Вирішено, що він буде розташовуватися на фондах Донецької облдержадміністрації з метою оперативного реагування на інформаційні запити з боку як журналістів, так і громадськості, в тому числі і щодо взаємодії з прес-службою штабу АТО. Також співробітники Мінінформполітики відповіли на актуальні питання представників громадських організацій та журналістів щодо інформаційної політики держави в регіоні.